Розділ восьмий. Сиплеться, осипається листя, гнуться, горбляться берези, плаче і посміхається крізь сльози осінь і натрушує журбу на мою наболілу душу. Поменшав світ, померхли дні мої, а ночі так тривожать, що я прокидаюсь мокрий від сліз. Мамина рука витирає їх, а голос тихо-тихо заспокоює мене. Не плач, михайлику, не плач, любий. Всі люди вмирають. Он, бачиш, зорі, показує мені на вікно, в яке заглядає клапоть проясненого неба. Гарні ж, наче, сказки повиходили, а теж помирають. Я не хочу, щоб умирали зорі. Кажу крізь плач і дивлюся, як знову на той клаптик неба злодійкувато наповзають хмари. Багато чого нам не хочеться михайлику, а життя має свою дорогу. Одні покидають її. А другі виходять на неї і все сподіваються чогось кращого собі. Засни, синку. Я засинав на материних руках, і в мої сни прибивалась хитка дорога, на яку вже не вийдуть мої діди, і в моїх снах зорі, як і осінне листя, як і люди падали на землю. Вчителька повела мене за собою на ту половину класу, де вчилася друга група. Ось тут, Михайле, будеш сидіти. Показала мені на тримісну парту. Завтра приходь з ручкою, чорнилом і олівцем, а книги я тобі зараз дам. Додому я не йшов. А летів, бо, по перше, міг похвалитися, що мама одразу має школяра не першої, а другої групи. По-друге, треба було збігати в ліс, нарвати ягід бузини, надерти дубової кори, а потім зварити їх з іржею, щоб назавтра було те чорнило, яким писали тоді. Чився я добре. Вчився б, напевне, ще краще, аби мав у що взутися. Коли похолодала і перший льодок затягнув калюшки, я мчав до школи, наче ошпараний. Напевне, тільки це навчило так бігати, що потім ніхто в селі не міг перегнати мене. Чим я неабияк пишався. Коли ж, прокинувшись одного ранку, я побачив за вікном сніг, усе мені похололо, як же я тепер піду до школи! У хаті цього ранку журився не тільки я, але й мої батьки. Після сніданку тато одягнувся у керею з грубого саморобного сукна і сказав сніг не сніг, а вчитися треба. Підемо, Михайло до школи. Він узяв мене на руки, вгорнув полами киреї і на голову надів заячу шапку. Як же йому горопасі без чобіт, болісно скривилася мати. Дарма заспокоїв її батько, тепер такий час, що не чоботи головне. А що? Тепер головне свіжа сорочка і чиста совість, посміхнувся батько. Правда, Михайлику? Правда. Щільно притуляючись до тата, і ми обоє під зітхання матері покинули оселю. Дорогою люди дивувалися, що Панас на руках несе в школу сина. Деякі школяри на це диво. Тицяли пальцями, а я мало не заплакав із жалю, і з тієї радості, що батько не дасть мені покинути науку. Отак перші дні зими тато заносив мене у школу, а після уроків знову загортав у корею і ніс додому. До цього призвичаїлися і школярі, і вчителька, і я. Якби тепер запитали, яку найкращу одіж довелося мені бачити по всіх світах, я, не вагаючись, відповів би. Керею мого батька, і коли іноді у творах чи п'єсах я зустрічаю слово кирея, до мене трепетно наближаються найдорожчі дні мого дитинства.